Що з ним сталося? Після удару він нічого не пам'ятає. Ретроградна амнезія. Тато ж не помре. І все ж таки я маю з ним поговорити. Що ж ви робите? Ваша сестра нічим хронічно не хворіє? Діабету немає? Ні, немає. Як ти мене налякала? Що з тобою? Я вмираю. Віро! Ти мене чуєш? Віро! Скажи щось! Алло, швидка? Лисюнь, пригощайся. Дякую. Ти побільше бери. Мар'яна, що ти хочеш? Та так, дрібничка. Просто хочу попросити в тебе, щоб ти запитала вашого пацієнта, чи є у нього дівчина. Мар'яна, я такого в пацієнтів не запитую. Якщо тобі він сподобався, сама й запитай. Лесь, ну і як Мар'яна у нього це запитає? А ти його бачиш цілий день. Не захворієш він ще більше від цього запитання. Софі, ти так кажеш, бо це не твій пацієнт. А самій би сміливості забракло. А давай зіграємо. Будемо одна одній загадувати завдання. Якщо ти якесь не виконаєш, то мої нічні чергування перейдуть тобі. Місяць нічних чергувань. А якщо я щось не зможу, то чергуватиму за тебе цілий місяць. Ну що? Боїшся? Я не боюсь. Давай зіграємо. Мар'яна, розбий. До речі, ти про якого пацієнта питала? Про того, що зі зламаною рукою? Ну так, про того симпатичного. Так от, він одружений, і сьогодні його має забрати дружина. Допоможіть моєму татові, будь ласка. Що з ним сталося? Його хтось побив. Зіниці звужені. Пульс слабкий. Схоже на отруєння. Сестра що-небудь їла перед тим, як їй стало погано? Не знаю. Я прийшла зі школи, Віра була в своїй кімнаті. А коли прийшла до мене, їй вже було погано. Може, у неї передозування ліками? Вона нічого не приймає останнім часом? Здається, ні. Скажіть, а вона виживе? Сподіваюся. Добре, що почалася блювота. Я веду через зонд абсорбент. Він вбере токсини, а в лікарні вже їй зроблять промивання шлунку і з'ясують, чим вона отруїлась. А батьки вже знають, що сталося? Ні, вони на роботі. Я вже з лікарні їм подзвоню. Забійна рана спереду. Швидше за все, його вдарили в обличчя. Він впав і вдарився потилицею об щось тверде. Треба зробити рентген черепа і КТ головного мозку. УЗД внутрішніх органів. А ти де тата знайшла? У під'їзді. Я із школи йшла, а тато на сходах, у крові. А мама знає, що сталося? Так, вона у перукарні була. Я їй подзвонила, вона вже їде. Голова болить і нудить. Ви пам'ятаєте, що з вами сталося? Ні, нічого не пам'ятаю. Тату, я поруч. Мама скоро під'їде. Тільки не хвилюйся, все буде добре. Ймовірно, це отруєння. Софія, зроби промивання, візьми кров і разом із промивними водами віднеси в лабораторію Хоменко. Будемо вводити 20% розчин глюкози. І поговори з сестрою пацієнтки, чи немає у неї хронічних хвороб. Будемо вводити глюкозу, треба виключити діабет. Ваша сестра нічим хронічно не хворіє? Діабету немає? Ні, немає. А про хронічні хвороби вам краще батьків розпитати. Так, дзвони батькові. Ні, він вдома, відрядження скасували. Все, я не можу говорити, у мене важкий пацієнт. Давай. Повідомте, коли приїдуть ваші батьки.
Іринко, що з татом? Я по телефону нічого не зрозуміла. Йому зробили укол, і він заснув. Я так за нього налякалась. Доброго дня. Слідчий Сорока. Я розслідую напад на чоловіка в під'їзді. Ви його рідні? Напад? Руслан, потрібно зробити загальний аналіз крові пацієнтки та перевірити її на токсини. Плюс я ще принесла промивні води. Прекрасно виглядаєш. Ти що, свій костюм випрала? Ми з Лесею граємо в гру. Виконуємо бажання. Ну, знаєш, слабо, не слабо. Вона мене змусила одягти це. Даремно ти з Лесею зв'язалася. Вона тільки зовні схожа на кицю. А насправді вона, що були зуби тигр. З'їсть і не помітить. Хоменко, підготуй мені звіт про використання реактивів. А це що за маскарад? Іродіада Максимівна, я свій одяг випрала, бо облилася кавою, а це вдягла тимчасово. Знайди Ларису Анатоліївну і переодягнися. Якщо через 5 хвилин ти знову не будеш виглядати як медсестра, переведу тебе в санітарки. Ну, Леська. Софі, може тобі ременя дати? А де ви були в той час, коли вашого чоловіка побили? У перукарні. Записалася на укладку 3 дні тому. А що? Скажи, будь ласка, може у твого тата щось зникло? Не знаю. Так, він же був без сумки. Вже завжди носить її з собою. Там у нього документи, гроші, телефон. Це пограбування? Можливо, можливо. Ви, напевно, дружина мого пацієнта. Так, скажіть, як він? У вашого чоловіка сильний струс головного мозку. Я йому призначив консервативне лікування, але зараз для нього головне спокій. А поговорити я з ним можу? Не думаю, що зараз він зможе щось вам розповісти. Після удару він нічого не пам'ятає. Ретроградна амнезія. І все ж таки я маю з ним поговорити. Мені треба скласти протокол. Вам же сказали, він нічого не пам'ятає. В нього зникла сумка з документами, то шукайте грабіжників. Ольга Вікторівна, Хоменко виявив у крові дівчини високу концентрацію барбітуратів. Це дуже дивно, що після промивання абсорбенту немає поліпшення. І вона досі непритомна. Схоже на реакцію після введення глюкози. Але якби у неї був діабет, хіба її сестра не знала б про це? Сестра сказала, що батьки все точно знають. Сподіваюсь, вони скоро проїдуть. Софі, попроси Хоменка все ж таки перевірити її кров на цукор. І нехай ще зробить біохімію. Я не виключаю отруєння ліками. І не просто отруєння, а отруєння як спробу суїциду. Треба все ж таки ще раз як слід розпитати її сестру. Як Віра? Поки що без змін. Скажи мені, будь ласка, у неї останнім часом не було причин для депресії? А чому ви питаєте? В крові твоєї сестри сліди заспокійливого препарату. Дуже добре, що більшу частину вона виблювала, інакше могла померти. Прийняти випадково таку велику дозу неможливо. Може, у неї були проблеми в школі, з друзями або з батьками. Ні, у Віри завжди все добре. Вона найкраща учениця в класі. Її батьки її обожнюють. У неї багато друзів. А хлопець у неї є хлопець? Так, Артем, у нашій в школі вчиться. Недавно зустрічаються. Може, посварилися? Маєш його номер? Ні, я з ним майже не знайома. А ви ж не будете повідомляти про те, що сталося в поліції або в школу? Перш за все, я б хотіла поговорити з батьками. З батьками? Так, вони ще не приїхали? Вірин тато поки не відповідає. Я йому вже багато разів дзвонила. У вас з Вірою різні батьки?
Так, і мами теж. Вірен тато і моя мама зійшлися лише рік тому, але ми з Ельвірою як рідні сестри. Вона класна. Коли Віра отямиться, я думаю, їй дуже допоможе твоя підтримка. А зараз продовжуй набирати батьків. Нехай хоч хтось із них приїде. Добре? Мені нема чого сказати. Я зайшов в під'їзд, і мене хтось вдарив. І все, більше нічого не пам'ятаю. Вас же вдарили спереду, а в під'їзді було світло. Значить, ви повинні були бачити напади? Ні. Я нікого не бачив. Ви що, не вірите мені? Скажіть, у вашій сумці, яку забрав грабіжник, цінні речі були? Я не пам'ятаю. Дайте мені спокій, у мене голова розколюється. Зрозуміло. У мене до вас кілька запитань. Які у вас стосунки з чоловіком? Хороші. Ми разом 10 років, у нас чудова дівчинка. А чому ви мене допитуєте? Ви ж не думаєте, що це я вдарила чоловіка? Я повинен перевірити всі версії, і цю теж. Дайте мені координати перукарні, в якій ви сьогодні були. Будь ласка. Тільки майте на увазі, чоловіків там не обслуговують. Давай. Твій вихід. Я не буду цього робити. Я ж ходила півгодини по лікарні як клоун. Ще й втик від Родіади отримала. Тепер ти червоній. Або визнай, що програла. То що? Сказати Ларисі Анатоліївні, щоб переписувала моє сьогоднішнє нічне чергування на тебе? Іване Петровичу, є ж якісь фонди, благодійні організації. Ну не можемо ж ми залишити сироту з будинку без допомоги. А дитина без операції, ну ви ж самі розумієте. Добре. Я подумаю. Леся, ти до мене? Так. Леся, а що це було? Іване Петровичу, я вас дуже люблю. Тобто? Ну, як найкращого головного лікаря. Я давно вам хотіла про це сказати, просто не наважувалась. А, це ти премію хочеш, так? Ні. Я просто так, від щирого серця. Ти навіть не уявляєш, як мені соромно. Іван Петрович вирішував якісь важливі питання, а тут я зі своїм поцілунком. Фу. Ну, тепер моя черга посміятися. Будеш робити селфі? Легко. Легко. Разом з Іродіадою Максимівною. Алло? Ні, Віра зараз не може відповісти. Вона в лікарні швидкої допомоги. А я її лікар. Моє прізвище Соболь. То ти її хлопець. Так, ти можеш до неї приїхати. Угу. Давай. Щось не схоже, що вони посварилися.
Доброго дня. Я шукаю Ігоря Радченка. Його хтось побив і швидка доправила його до вашої лікарні. Так, він у нас. На жаль, пацієнт у важкому стані, до нього пускають тільки рідних. Повірте, нікого ріднішого за мене у Ігоря немає. Іродіада Максимівна, ось я перевдягнулася після вашого зауваження. Я дуже рада, що ти це зробила. Не варто недооцінювати привабливий зовнішній вигляд у нашій роботі. Я дуже з вами згодна. Тепер буду брати приклад з вас. Дякую за комплімент. Це не комплімент, це чистісінька правда. Ви завжди виглядаєте як справжня зірка. Так і хочеться зробити з вами селфі. Це зайве. Звичайно, я розумію. Хто ви, а хто я. Проста медсестра. Ну, якщо дуже хочеш, давай сфотографуємося. Так, тут. Ой, якось я не дуже вийшла. Світло погано падає. А, зітри цю, давай ще раз там. Ось, не? Ой. Так, Ольга Вікторівна. Зараз буду. Софія, чекаю. Вибачте, робота ще більше чекає. Мама сидить в кафе і плаче. Хвилюється за мене. А чому вона не поруч з тобою? Наталя? А як ти мене знайшла? Я хвилювалася, що ти не відповідаєш на дзвінки. Поїхала до тебе додому, сусіди сказали, що тебе швидка забрала. Тату, а хто це? Моя колега Іриночко, сонечко, нам треба поговорити по роботі. Вийди, будь ласка, в Я коридор. нікуди не піду. Тобі зараз не можна ні з ким по роботі розмовляти. Нехай вона звідси піде. Піде, але спочатку принеси мені, будь ласка, води. Пити хочеться. Колега, значить. Що трапилося? Софія, думаю, у неї діабет. Спочатку їй стало гірше після введення глюкози, а зараз я відчуваю запах ацетону. Думаю, її сестра сказала тобі неправду. Може, вона і не знала про це, але це вже не так і важливо. Біжи до Хоменка. Він вже мав перевірити кров на рівень глюкози і кетонових тіл. Давай. Вона все одно скоро дізнається, що в тебе буде інша сім'я. А вона в курсі, що ти її нерідний батько? Ні. Ми розписались з Галею, коли Іринці року не було. Але я люблю її як рідну, і вона мене теж. Ну, якщо вона тебе так сильно любить, то зрадіє появі братика чи сестрички. Я була б не проти, щоб вони разом гралися. А ти сказав вже дружині про розлучення? Не встиг, у лікарню потрапив. Не проблема, я сама їй все скажу. Вона зараз тут, у лікарні? Ні, поїхала додому за моїми речами. Наталочко, я обіцяю, що сам поговорю з нею, коли одужую. Добре? Добре, коханий. Мамо, тато попросив води. Віднесеш йому, а я збігаю в туалет. Добре, доню. Ну, і як тобі вдалося її вмовити? Легко. Я ж тобі казала, ти мене не знаєш. Тепер твоя черга виконувати моє завдання. Софі, після того, як я поцілувала Івана Петровича, мені вже нічого не страшно.
Подивимось. Ти маєш стати на вулиці перед лікарнею і збирати гроші на операцію На яку операцію? з пересадки нових мізків. Я тебе вб'ю за таке бажання. Це нечесно. Я не буду цього робити. Тоді здавайся і виходь сьогодні ввечері на моє нічне чергування. Не дочекаєшся. Добре, я буду збирати гроші, але без мізків. Згодна. Мізки – це занадто. Сама вигадуй, на яку операцію збиратимеш гроші. Але я додам ще одну умову. Ти маєш співати пісню. А чого це Руслан тобі дзвонить? Ревнуєш? Алло? Готові аналізи пацієнтки? Зараз зайду. То що, Леська? Може, хочеш здатися? Поки не пізно. Ну ти корова, куди прешся? До чоловіка. А ти що там робила? Робила його щасливим. Зовсім совість втратила, що сюди прийшла. А чого тягнути? Краще одразу визначити дату розлучення. Пропоную завтра. Подлюка! Ах ти ж подлюка! Що ви робите? Я дружина пацієнта, це якась хвойня, забирайся звідси! Сама забирайся. Ігор буде мій, бо я дам йому те, чого ти не можеш. Рідну по крові дитину. Подлюка, забирай! Ну припиніть негайно, я зараз викличу охорону, вас обох виведуть. Заспокойтесь. Подлюка! Цукор у крові дуже високий. І кетонові тіла зашкалюють. У неї діабет першого типу. Після введення глюкози розвинулось ускладнення кетоацидоз. Негайно припиняємо дезінтоксикаційну терапію і вводимо їй інсулін і фізрозчин для відновлення кислотно-лужного балансу. Ольга Вікторівна, але ж ви оглядали пацієнтку. І слідів від ін'єкції інсуліну на руках не видно. Думаю, що сліди від ін'єкції вона ховала під крильцями цього чарівного метелика. Може, і сестра і дійсно не знала, що вона інсулінозалежна. Ольга Вікторівна, там хлопець пацієнтки прийшов і сказав, що дозволено. Ти добре, що прийшов. Тиск високий. Голова сильно болить. Дихати важко, перед очима темно, неначе очі шторами закрили. Що сталося? Ви ж себе вже краще почували. Почував. Але прийшла моя знайома, я рознервувався. Я так розумію, що вона вам не просто знайома. Хотіли влаштувати романтичне побачення в лікарні? Я її сюди не кликав. Вона сама прийшла. І в ліжко до вас теж сама стрибнула. Мораль будете читати. Ніхто не без гріха. Ви, мабуть, теж не святий. Не святий. Але я ніколи не ставив жінок в двозначне становище. Тим більше не доводив до того, щоб вони так через мене з'ясовували стосунки. Ви нічого не знаєте. Я в складній ситуації. Іринка мені не рідна донька. А я все життя хотів мати дитину, рідну по крові. Галя народити більше ніколи не зможе. Вона мені про це сказала тільки після того, як ми одружилися. А Наталя вагітна. Я її люблю. Я вирішив, що треба виховувати свою рідну дитину в повноцінній сім'ї. І тому хочу подати на розлучення. А ваша дружина про це знає? То це через діабет? То ти знаєш про діабет? Звичайно, знаю. Віра розповіла мені. Їй недавно поставили цей діагноз. Спочатку в неї був шок, але потім погуглила, почитала, попустило. Зараз люди нормально живуть з діабетом.
Старий дозволив їй тату зробити, щоб сліди від уколів ховати. Артем, скажи, ви з Вірою останнім часом сварилися? Ні. Навіщо? У нас все круто, ми зустрічаємось. Може, вона мала якісь проблеми, була чимось засмучена? А чому ви питаєте? Та так, хотіла перевірити одне припущення. До речі, у тебе часом немає телефону її батька? Він і досі не приїхав. Її сестра до нього не може додзвонитися. Дай номер, я сама йому подзвоню. Краще я сам його наберу. То що, Рита знає, що її сестра в лікарні? Ну так, це вона викликала швидку. Сиділа тут біля реанімації. Дивно, що зараз я її не бачу. Така турбота. На Риту це не схоже. Ти що, так добре її знаєш? Знаю. Раніше Рита була моєю дівчиною. Я ж тобі сказала, забирайся. Чи ти хочеш, щоб я тобі всі патли повисмикувала? Не соромно тобі при дитині скандалити. Це тобі має бути соромно. Я в тебе чоловіка не відбивала. Звідки ти про нас дізналася? Не сліпа. Давно здогадалась. Мовчала заради доньки. Готові результати МРТ. У пацієнта від хвилювання відбулась транзиторна ішемічна атака. До ранку його краще не турбувати. Будь-яке хвилювання може спровокувати інсульт. Ідіть додому. Мамо, вибач, я навмисно тебе попросила віднести татові воду, щоб ти побачила цю тьотю. Тато ж не помре. Доню, тато обов'язково одужає. Тому що сталося, твоєї провини немає. Ходімо додому. Лариса Анатоліївна, вийдіть на вулицю, посмієтеся. Там Леся концерт влаштувала і гроші збирає. І що тут смішного? Вона добру справу робить. Гроші збирає на операцію для хлопчика. Для якого хлопчика? Для сироти. Його до нас з дитячого будинку привезли. І всі ми, як можемо, збираємо гроші йому на операцію. Можна? Доброго дня. Я батько Віри. Мені Артем подзвонив. Її хлопець. Як моя донька? Криза минула. З кому вона вийшла, але досі не утямилася. Я не розумію, як це сталося. Віра завжди вчасно колола інсулін. Віра надійшла до нас із отруєнням барбітуратами. Не виключено, що вона хотіла піти з життя. Віра? Піти з життя? Ні, це неможливо. Тільки не Віра. В неї грандіозні плани на майбутнє. Буквально вчора ми з нею обговорювали, як вона поїде на канікули до матері. А мама Віри живе в іншому місті? В іншій країні. Повірте, Віра дуже чекає цієї поїздки. А як ваша нова дружина сприйняла Віру? Ставиться до неї як до дочки. А для зведеної сестри Віра найкраща подруга. Був, правда, конфліктик один, хлопця не поділили. Але потім помирилися. Рита дуже хвилювалася, коли дізналася, що у Віри діабет. То Рита знала, що у Віри діабет? Ну так. І навіть перший час, коли Віра боялася сама колоти собі інсулін, допомагала їй. Тоді я маю вам дещо сказати. Я казала у вівторок поцілую, разів 40 ти прийшов, мене нема. Підманула, підвела, я ж тебе підманула, я ж тебе підвела, я ж тебе молодого з ума розвела, я ж тебе підманула, я ж тебе підвела, я ж тебе молодого з ума розвела, я казала у себе, і ти разом по череці прийшов, мене нема. Підманула, підвела, я ж тебе підманула, я ж тебе підвела, я ж...
Які у нас, виявляється, талановиті медсестри працюють. Тільки шкода, що свої таланти вони виявляють у робочий час, замість того, щоб працювати. Ми ж гроші на операцію збираємо. Для сироти. Дуже зворушливо. Але я не дозволю підривати репутацію лікарні. Ви звільнені. Тепер можете займатися благодійністю зранку до вечора. Що тепер робити? Співати. А що нам ще залишається? Я казала, в понеділок підем разом по барвінок. Ти прийшов, мене нема. Підманула, підвела. Я ж тебе підманула, я ж тебе підвела. Я ж тебе молодого з ума розуму звела. Я ж тебе підманула, я ж тебе підвела. Я ж тебе молодого з ума розуму звела. Не переживай, доню. Тато нас не кине. Він нас любить і нікуди від нас не піде. А хто його побив? Ну, ти ж сама знаєш. Ти ж сама його знайшла. Тата побили в під'їзді. На нього напали якісь хулігани, грабіжники. Грабіжники? Але чому тоді його сумка вдома? Володимир Юрійович, я, мабуть, в цій лікарні працюю останній день. Леся. Вибачте. Володимир Юрійович, доброго ранку. Доброго. Як стан вашого пацієнта? Задовільний. Артеріальний і внутрішньочерепний тиск стабілізувалися, рефлекси відновлюються, найгірше позаду. То я можу з ним поговорити. Угу. Ну що, ви згадали, хто на вас напав? Ні, не пам'ятаю. Знаєте, я опитав ваших сусідів. Вони кажуть, що останнім часом ви з дружиною частенько скандалили. Всяке було. Галя запальна жінка. А до бійок доходило? Ні, звичайно. Ігор, ти отямився. Слава Богу. А ви що тут робите? Набридаєте? Хочете, щоб його розбив інсульт? Хочу знайти злочинця. Був я вчора у вашій перукарні. Виявляється, ви не записувались, а прибігли на укладку без попередження. І ваш майстер сказала, що ви були дуже схвильовані. Що ви на це скажете? Послухайте, я, здається, все згадав. Я згадав, хто мене вдарив. Ну, і хто це? Я скажу, але нехай моя дружина вийде. Ходімо зі мною. Софій, мені здається, ти зарано панікуєш. Іван Петрович ще не підписав наказ про звільнення. Підпише. І Рудяда від нього так просто не відчепиться. Вона нам з Лесею ще зранку сказала забиратися звідси. Так. Доброго дня. Ольга Вікторівна, скажіть, як там Віра? Набагато краще отямилася. Звичайно, вона ще дуже слабка, але думаю, ви можете з нею поговорити. Я не знаю, як їй все пояснити. Ви з'ясували, хто винен в її отруєнні? Ми всі винні. Вся наша сім'я. Ходімо. Що буде з Іринкою, коли мене засудять і посадять? То це ви вдарили чоловіка? Так.
сама не знаю, що на мене найшло. У нас з Ігорем вже давно проблеми. Але я намагалася зберегти сім'ю. Поки він вчора не заявив, що йде від нас. Галя, ми з тобою тільки робимо вигляд, що в нас все добре. Насправді любові давно нема, а з Наталею все інакше. І давно в тебе коханка? Це не коханка. Це мати моєї дитини, рідної дитини. І я її люблю. Через півроку Наталя народить. Я хочу, щоб ми до цього часу одружились. Давай мирно розійдемось, як цивілізовані люди. Мені нічого з тобою обговорювати. Розлучення я тобі не дам. Ти не можеш кинути Іринку. Вона любить тебе. Хоч і не рідна тобі по крові, але іншого батька в неї нема. Ти знаєш, як я люблю Іринку. Але вона вже доросла і бачить, що ми з тобою стали чужими. Вона зрозуміє, а я її ніколи не кину. Ми будемо з нею бачитися. Буду допомагати грошима. Відкупитися вирішив? Галя, ми чужі люди. Ми живемо лише заради дитини. Навіщо нам це продовжувати? Боже, що я наробила? Після його слів в мене в очах потемніло, в душі все обірвалося. Я не розуміла, я не контролювала себе. Коли він упав, я злякалась. Витягла його із квартири до під'їзду і побігла до перукарні. Я думала про доньку. Я злякалася, що вона залишиться сиротою. Якби ви відразу викликали швидку, я розумію. Ви вдарили чоловіка в стані афекту, але ж потім ви залишили його без допомоги, а це вже стаття. То мене посадять? Я не знаю. Звичайно, суд візьме до уваги вашу сімейну ситуацію, але Перепрошую. Я зайшов сказати, що поліція докладе всіх зусиль, щоб затримати злочинця, який вдарив вашого чоловіка. Але, якщо чесно, шансів мало. Ваш чоловік описав грабіжника. Темноволосий чоловік середнього зросту, років 35, і все. Самі розумієте, знайти злочинця буде непросто. У нього що, справді амнезія? я думаю, що у вашого чоловіка зовсім не було ніякої амнезії. Вчора я прийшла зі школи, пообідала, а потім мені стало так погано. Добре, що Рита була вдома. Тату, що трапилось? Чому ти засмучений? У мене якась інша хвороба, крім діабету? Ні, сонечко, ти просто отруїлася ліками. Але я не приймала ніяких ліків. Ці таблетки тобі в їжу підсипала Рита. Вона хотіла тебе отруїти. Не може бути. Вона мене врятувала, викликала швидку. У тебе почалася блювота. Рита зрозуміла, що ти виживеш, відправила тебе в лікарню і не сказала лікарям, що в тебе діабет. Ти могла загинути без інсуліну, просто померти. Навіть мені вона не подзвонила і не сказала, що ти в лікарні. Я не можу в це повірити. Рита сама зізналася, коли я на неї натиснув. Але навіщо? Через Артема? Вони ж розійшли ще до нашого з Артема знайомства. Що я їй такого зробила? Ти нічого їй не зробила. Вона просто постійно тобі заздрила. Тато, а пам'ятаєш, що ти мені обіцяв, якщо я закінчу чверть з хорошими оцінками? Ну, звичайно, пам'ятаю. Я обіцяв тобі канікули у мами за кордоном. Я так хочу в Париж. Хо-хо! Буде тобі Париж. Збирай валізи, пиши мамі, що приїдеш. То причина просто заздрість? Поряд із тобою Рита постійно
Відчувала себе невдахою. Страждала від цього. І не змогла впоратися зі спокусою тебе позбутися. Це моя провина. Я добре ставлюся до Рити, але ж ти захворіла. І ми з мамою Рити більше уваги віддавали тобі. А Риту це дратувало. Вона це навіть не приховує. Хоча дуже шкодую, що так зробила. Всю ніч проплакала. Я не знаю, як нам жити далі і що з нами буде. Тату, я не хочу, щоб Риту карали. Можна я поїду жити до мами? А як же Артем? Він хороший хлопець і любить тебе. Будемо щодня зізвонюватися. На канікулах я приїжджатиму до вас, а він приїжджатиме до мене. А я думаю, у вашій ситуації це дуже хороше рішення. А Риті потрібно до хорошого психолога, щоб вона навчилася жити своїм життям, а не заздрити іншим. Ми з дружиною так і зробимо. Ігоре, ти з самого початку пам'ятав, що сталося? Так. Цю статуетку я тепер ніколи не забуду. Як зараз пам'ятаю, наша перша річниця, ми в Єгипті. Ти даруєш мені цю статуетку і кажеш, що ми завжди будемо разом. Тоді я думав, що так і буде. Вибач. Я винен. І перед тобою, і перед Іринкою, бо зробив вам боляче. Я дам тобі розлучення. Ти дозволиш мені бачитись з Іринкою? Звичайно. Вона тебе так любить. Одужуй. Іване Петровичу, я привела цих співачок, як ви і просили. Яка ганьба. Вже бракувати та ще й під лікарнею. А я якраз читаю про їхній концерт в інтернеті. Чудово. Прославили нашу лікарню на всю країну. Я сподіваюся, ви вже підписали наказ про їхнє звільнення? Підписав. Тільки не про звільнення, а про заохочення. Яке заохочення? За що? За ініціативу. Про збір грошей на операцію сироті написали вже багато інтернет-ресурсів. І сьогодні на наш рахунок надходять гроші. Люди хочуть допомогти сироті, надихнувшись прикладом наших чудових медсестер. Навіть заступник міністра перерахував. Так, світ не без добрих людей. Це від мене. На лікування сироті. Невже совість прокинулась? Це на неї так слова про заступника міністра подіяли. Сподіваюсь, що він не бачив цей репортаж, бо тоді скандал нам гарантований. Так а звідки він дізнався про збір коштів? Та нічого він не дізнався. Це я так від себе думав. Слухайте, я навіть не думав, що Іродіада так розщедриться. Так, дівчата, тільки ж мене не паліть. Іване Петровичу. Слухайте, а непогано вийшло, а?